І на продовження випуску новин у нас актуальне інтерв'ю. У студії кураторка ярмарку книжкового фестивалю «Букспейс» Алла Рибіцька. Будемо говорити про захід, який пройде вже цими вихідними. Доброго вечора, наші гості. Багато хто чекав і чекає на третій фестиваль «Букспейс». Я знаю, що ви до останнього сподівалися, що буде той формат, який комфортний, який вже відпрацьований минулого року. Але так сталося, що неможливо. І ви будете працювати цього разу онлайн. Так. Розповідайте, як це буде, що це буде, як виглядатиме. Я взагалі не можу представити, як фестиваль, книжковий фестиваль може виглядати онлайн, ви знаєте. Так, ну, добрий вечір. Ми самі, в принципі, вже намалювали собі цю картинку доволі струнко. Але як це буде насправді, все одно уявити доволі важко, тому що ми в цьому сенсі першопроходці. Ми відважились на цей крок, не скасовувати взагалі фестиваль через ці всі карантинні обмеження, а все ж таки спробувати якісь пошукати якісь інші формати для того, щоб залишитися з нашими видавцями улюбленими, з нашими гостями, які до нас приходили, нехай хоч там якось і віртуально, але ту підтримку, яку ми отримали, і відгук, який ми отримали, коли ми проводили опитування попереднє, чи варто нам взагалі відміняти, чи все ж таки краще хоча б якісь там заходи сказали, залишити. Треба проводити. Ми отримали фідбек, що якщо ви в силах можете і маєте там ці, чуєтеся в силах в таких, да, і в можливостях, то давайте все ж таки якось так. І дуже багато в нас було на сторінку, нам в Фейсбуці писали наші відвідувачі, які були дуже засмучені тим, що не буде цього року нашої прекрасної білої набережної літньої. Ну, ми теж дуже з цього приводу засмучені, але я думаю, що те, що ми вам підготували на онлайн-марафон на ці вихідні, доволі сподобається і нам, як організаторкам, і всім глядачам, і всім людям, які будуть задіяні в цьому процесі. Що підготували? Ми підготували події нашої центральної програми «Майбутнє антиутопії». Ми її придумали насправді ще рік тому, як тільки закінчився другий «Букспейс», і чітко струнка концепція в нас була намальована уже. Ми знали, які ми хочемо події, ми знали, які ми хочемо робити заходи, і спікерів вже шукали на ці теми, тому що робота над фестивалем триває не кілька днів, не кілька тижнів, а протягом року з доволі. Завершення так, так. Ну, ми так працюємо, ми завершуємо один фестиваль, починаємо готувати наступний. І нам було, крім усього іншого, дуже важко, дуже шкода втрачати всі ці напрацювання, на які пішов цілий рік роботи. Це по-перше. А по-друге, беручи тему утопії-антиутопії, і як це все відбувається в світі, як це все відображається в літературі, зокрема, і в культурі взагалі, коли прийшов 20-й рік і почав нам всі ці антиутопії розгортати просто отак от, нам стало шкода втричі залишати напрацьований матеріал, і ми вирішили, що гулять так гулять, коронавірус нам не поміг, а ми зробимо те, що ми можемо зробити. Ну і крім усього іншого, ми заявляємо себе і хочемо робити надалі фестиваль і розвивати в цьому напрямку як найбільш найбільш прогресивний, найбільш сучасний, який використовує нові технології, нові можливості, нові медіа, і, по-моєму, тут карти вже так розклалися, що ну давайте, командочко, давайте ми подивимося, як ви, от ваші плани такі, от ваші заявлені там. А як це буде? За допомогою яких технічних заходів? У нас буде пряма трансляція, ми виводимо все на YouTube-канал і трансляції на наших сторінках в соцмережах, Instagram, Facebook. Тобто ви будете давати посилання? Подія вже створена, програма вже на сайті, лінки всі прикріплені, куди йти на YouTube-канал, вони активні на сайті, теж працюють. Уже до цього всього можна приєднуватись, ставити собі в календарики нагадування, записувати. Програма зі спікерами, із темами, із описами вже так само викладена, тому я думаю, що можна брати, користуватись і цей. Це повноцінна програма, повноцінні 2 дні. Дискусії, лекції, зокрема, от у нас буде вступна лекція в перший день
літературного критика Євгенія Стасіневича, який буде розповідати про те, що ж взагалі таке утопія, антиутопія, і що це таке в літературі. І далі у нас буде 8 подій в один день, 8 подій в інший день основних. І між ними ми також будемо говорити про наших видавців українських, про те, як вони переживають ці складні часи, які у них вийшли новинки, які важливі книжки у нас вийшли за це півріччя, або які плануються на наступне. Ну, от, власне, такий повноцінний фестивальний формат, просто він буде в онлайні. Мені цікаво, чи враховували ви таке поняття, як темпоритм? Коли ти довго дивишся, слухаєш когось, важливо змінювати темп. Та? Спікер, потім він має там кимось або чимось перериватися, ну, і там змінюватися. Так, звісно. У нас хороший ряд спікерів, я не буду, напевне... Ну, давайте когось вже назвіть, чому, анонсуйте. Ну, у нас буде Євгеній Стасіневич, у нас буде Татуся Бо, ми з нею будемо говорити про батьківське вигорання. У нас буде Лариса Коболянська, голова громради міжфракційного об'єднання «Рівні можливості», де ми будемо говорити про те, з нею, зокрема, про те, чи справляється чоловічий світ взагалі з сучасними викликами, чи є різниця, чи ні. От будемо, власне, на дискусії в цьому розбиратися. А у нас буде неймовірна лекція від Максима Щербини, як створювати меми, тому що це один з важливих таких комунікаційних засобів сучасних, і без них уже нікуди. Так. Щоб швиденько. Будемо така говорити... освітня програма навіть. Ну, але ж ми книжковий фестиваль, який прагне того, щоб якось полегшувати людям життя і їх освічувати. У нас буде про освіту блок, так само ми будемо говорити, тому що всі так само батьківські і учнівські плани були скориговані, і там діти пережили великий стрес з цим навчанням онлайновим, і ходять чутки, що з 1 вересня школа не відкриється, тому ми вирішили, що про це теж треба обов'язково проговорити, в тому числі і там з людьми, які можуть щось на цю тему сказати все ж таки розумне і корисне, і є справді хорошими і вагомими експертами, а не просто висловлюють свої емоції. Ну, тобто, дуже різноманітна програма. Буде ще з нами прекрасна лекторка Дарка Озерна, популяризаторка науки, яка випустила нещодавно книжку свою про те, як, перепрошую, я зараз, може, коректно не скажу, 7 кроків до здорового життя, де вона дуже добре і гарно розказує про те, як взагалі в побуті нам жити без всяких складних якихось надбудов. В нових умовах. Так, так, для того, щоб людина залишалася щасливою, здоровою, повною сили, щоб переживати всі страшні антиутопічні і утопічні там якісь речі. Ну, цікаві теми. Ви сказали про батьків, це великий блок, а для дітей? Для дітей у нас окрема програма, в тому числі неділю ми відкриваємо ранковими читаннями з Букмолю, які будуть робити онлайн-читання для дітей. Також у нас буде дуже великий огляд літератури для дітей, як наукової, як розважальної, верніше так, і художня література, і для зовсім маленьких там діток якісь, ну, цікаві книжки, варті уваги, з якими там можна ще щось робити, не лише просто розглядати малюнки. І великий блок науково-популярної літератури, яка буде вже там для середнього і старшого шкільного віку. І окремо у нас буде дискусія про підлітків і гаджети, тому що дуже часто батьки вважають, дорослі вважають, що діти сидять в комп'ютерах, вони нічим не займаються, вони не бігають по вулиці, не лазять по гаражам, не палять там якісь сміття на даху, хай вони, от, чому вони сидять в гаджетах. І ми вирішили, що треба говорити про це теж, і у нас будуть прекрасні гості з Української академії лідерства, підлітки, які самі будуть говорити про те, що гаджети – це не страшно, що вони допомагають розвиватися, відкривати світ, і те, що ви бачите назовні, дуже часто просто може так виглядати через те, що старше покоління не розуміє, для чого ці всякі класні там якісь застосунки, і не хоче вчитися само просто ними користуватися. Про гаджети за допомогою гаджетів. Так? Ну, власне, так. Як же ж без них? А як ви вважаєте, дитячу аудиторію не втратите? Чи буде, ну, у меншу? Нас, я не думаю, тому що мені так трошки сумно казати, але, на жаль, поки по тому, що я бачу, принаймні, я чітко це можу сказати по Дніпру, що дитяча аудиторія завжди спрагла
шукає і знаходить сама, і якщо їй цікаво і там з нею добрий налагоджений контакт, вона чи в онлайні, чи в офлайні абсолютно добре тримає, ну, тримає фокус там своєї уваги і дуже добре продовжує комунікацію. Але ми знаємо, що там менше, принаймні, покоління дітей зовсім маленьке, воно залежить від батьків. Вибори роблять батьки дітям, вони їм купують книжки, власне, да, і через те дуже часто, ну, мені здається, батьки самі не розуміють просто, що їхнім дітям потрібно. Тому ми хочемо, щоб це все ж таки було не сильне розділення аудиторії, а все ж таки всі наші заходи спрямовані на те, щоб якось навпаки зшивати оці провали, які відбуваються між там батьками і дітьми, і якось, щоб вони разом комунікували більше на ті теми, яких обох насправді оці обидві категорії вони хвилюють. Так, сподіваюся, це вдасться вам. Ми теж сподіваємося. Скажіть, від чого довелося вам відмовитися взагалі через новий формат? Ну, моя боль – це, безумовно, відсутність взагалі офлайнової можливості розмістити нашу красиву локацію на набережній. Ми теж зробили дуже гарну концепцію на цей рік. І там мали бути ще виставкові павільйони, ми цього року дуже гарно придумали. Але що вже говорити, якщо не складається, за цим я буду, безумовно, дуже сильно сумувати. Буду сумувати за... І що нам буде не вистачати, це, я не знаю, мільйонів оцих всіляких відео і фотографій, які потім ще місяць по тегах всюди в соцмережах приходять від людей. Фотографії задоволених, знову ж таки, тих самих дітей, красивих людей, тому що Bookspace – це передусім міське свято. І в тому числі, ми так його задумали, це не лише ярмарок, де ти приходиш, щось купуєш. Це, в першу чергу, культурної і освітній проєкт, да, і в останню чергу вже там розважальний якийсь. І ми хотіли, щоб люди завжди приходили на Bookspace як на велике свято, щоб вони гарно вдягалися, щоб їм було зручно, щоб їм було красиво, щоб у них там було і розумне, і корисне, і красиве, і все одночасно. І якось, ну, оцього всього буде сильно не вистачати, да. Але я думаю, що атмосферу все одно фестивальну якусь ми задамо. І принаймні по тому, як зараз це працює вже в інтернеті, в соцмережах, ми бачимо, що вже ця фестивальна іскорка починає так гаряче. Ну, можливо, якийсь є вже момент, який ви можете назвати таким плюсом, гарним плюсом, який приніс вам новий формат. Ну, гарним плюсом, враховуючи градуси на вулиці, я думаю, буде те, що ми будемо сидіти під кондиціонерами. Це, напевне, єдиний найбільший плюс, який поки що переважує. Ну, також добре. Але це теж добре. Ну, з іншого боку, не попочуться наші відвідувачі. Вони можуть робити собі джин-тонік з льодом, сідати вдома перед екранами і спокійно насолоджуватися. Спікери всі збереглися. Були такі, сподіваюсь, до п'ятниці, до суботи нічого не зміниться. Ну, всіх, кого ми хотіли запросити на ці дискусії, принаймні. Звісно, ми обмежені кількістю людей і часовим форматом, бо, як ви вже слушно зазначили, важко тримати постійну увагу людини, якщо ми не в живому спілкуванні. Ну, запрошуйте. Запрошуємо. 4-5 липня. Ці вихідні. Ці вихідні з 12:00 до 20:00. Два повноцінних дні ми з вами в безперервному ефірі будемо говорити про книжки, про те, що довкола з нами відбувається. Передусім будемо говорити про наше майбутнє, яке воно у нас буде, утопічненьке чи антиутопічненьке. От. Ну і лайкайте наші сторіночки в Інстаграмі, в Фейсбуці, ми також є в Твіттері. Пишіть нам, бо під час ефіру буде інтерактив. І якщо у нас будуть класні якісь топові питання, я думаю, що ми не лише там будемо вводити їх в ефір, а спробуємо якось там, що можливо, потім обговорювати. Якісь... Так. Так, дискусії можливі. Я бажаю, щоб все у вас вийшло добре. Дякую. І краще, ніж запланували. Дякую. Нехай, будемо дивитися. Дивіться. Вас. Вимикайте усі телевізори вихідними і вмикайте комп'ютери. Так. Дякую. Заряджайте за візит. Дякую. Дякую вам. Дякую за розмову нашій гості. Алла Рибіцька була у нашій студії. Говорили про книжковий фестиваль Bookspace, який вже цими вихідними 4 та 5 липня пройде онлайн. Долучайтеся. У мене на цьому все. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До побачення.